Вітаю. В прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні поговоримо про те, що вже, мабуть, більше, ніж тиждень, є однією з основних тем для Миколаївщини. Потрохи стає цікавою і на всеукраїнському рівні. Йдеться про акції, учасники яких вимагають відставки або, принаймні, тимчасового відсторонення від посади голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка. Вчора така акція відбулася під час сесії обласної ради. Депутатів закликали проголосувати хоча б за тимчасове відсторонення голови ОДА, поки буде розслідуватися справа про смерть Владислава Волошина. Про те, хто насправді домагається, та про інші нюанси цього питання ми говоримо сьогодні з політтехнологом Федором Левченком. Я вас вітаю. Вітаю вас. Як завжди, ми готові приймати ваші дзвіночки за телефоном студії 47-74-72. Будете періодично бачити його на ваших екранах. Телефонуйте, якщо маєте запитання, побажання, якщо хочете висловити свою думку з приводу сьогоднішньої теми. Ну і вже сьогодні стало відомо, власне, Олексій Савченко в Києві провів такий собі міні-брифінг на вулиці, під час якого заявив, що подав заяву щодо відсторонення себе від виконання повноважень на час розслідування смерті Владислава Волошина. Як ви вважаєте, сьогоднішнє його рішення якимось чином пов'язане із вчорашньою акцією? Якщо ми подивимося сьогоднішні новини, реакцію на цю подію, то більшість людей говорить про те, що це все ж таки якийсь такий програш Савченка, але, на мою думку, це якраз є позиція, коли людина робить шаг назад і для перегрупування. Чому? Тому що, перше, президент його не звільнив і не відсторонив. Немає реакції президента, а є подача заяви Савченка про тимчасове відсторонення від посади. Тому це просто я розцінюю як така спроба виграти час. Ну, а рішення його особисте, чи хтось йому підказав, ну, не знаю, чи той же президент, чи, можливо, адміністрація президента, це ми можемо тільки гадати. Це ми можемо тільки гадати. Може бути варіанти, і це, в принципі, не дуже важливо. Ви сказали, просто зробив крок назад. Це просто крок на підготовлені позиції, це як програш ніхто не може сприйняти? Принаймні, тимчасовий програш. Ну, в чому програш? Програш... Дивіться, якщо ми говоримо про сесію, да, вчорашню, то ми можемо згадати, що ті люди, які намагались висувати свої... У нас зараз буде відеосюжет про сесію, щоб, мабуть, не будемо забігати так наперед. Одразу покажемо відеосюжет наших колег з новин, власне, про вчорашню сесію. Ну, скоріше, це сюжет не про сесію, яка була... припинена, так і не розглянули, здається, жодного питання депутати саме через спроби поставити запитання про тимчасове відсторонення Олексія Савченка. Але, будь ласка, відеосюжет. Мітингувальники почали збиратися за годину до початку сесії. Вимога одна – відсторонення голови ОДА Олексія Савченка на час слідчих дій по справі самогубства виконуючого обов'язки директора Миколаївського міжнародного аеропорту Волошина. Хочемо, аби депутати, як люди, які є гарантами законності, вони мають висловити свою позицію, і в них є повноваження висловити недовіру. Тому ми хочемо поспілкуватися з депутатами. До заздалегідь проанонсованої акції протесту планували залучити близько 1000 мітингувальників. Організатори зазначили, що учасники будуть із різних міст України. Для посилення охорони публічного порядку. І я звернувся до керівництва Національної поліції щодо надання приданих сил для забезпечення тих заходів, які сказав превентивні. Всі, хто долучився до акції протесту, поверхнево обшукала поліція. Допомагали стежити за дотриманням заходів безпеки правоохоронці та спецпризначенці з Одеси та Херсона. Для забезпечення публічної безпеки і порядку було прийнято рішення організувати по периметру живу цепь з правоохоронців для виявлення незаконних та заборонених предметів. Поверхневий огляд. Мітингувальники вимагали, щоб на сесію пустили 50 їх поплічників, але поліція наполягала, що їх має бути не більше 30. Сторони згоди не дійшли і почався штурм. Справа!
Все ж таки, потрапивши до сесійної зали, активісти знов сформулювали свою вимогу – внести до порядку денного питання щодо висловлення недовіри. Сам голова облдержадміністрації Олексій Савченко на засідання не з'явився. Його радник Ярослав Індиков каже, голова хворіє і зв'язку з ним немає. Ще протягом щонайменше тижня, а можливо навіть і більше, він буде лікуватися, а в Миколаєві його не буде. Тому, на жаль, безпосередньо треба до коментарів Олексія Юрійовича зараз неможливо з технічних причин. Технічних, я кажу, що з ним немає зв'язку зараз і його немає на місці, тобто він фізично просто не може вплинути на будь-що, що тут відбувається. Тож деякі депутати зауважили, що юридично, через відсутність Олексія Савченка, розглядати питання про висловлення йому недовіри неможливо. На дотриманні регламенту наполягала і голова облради Вікторія Москаленко. Спершу Олексій Юрійович має відзвітувати. Сьогодні поставити на голосування протокольне доручення сесії про проведення в квітні місяці позачергової сесії з звітом голови ОДА, запрошенням всіх представників громадськості, для того, щоб голова ОДА зміг зробити свій звіт і після цього поставити питання на голосування про прийняття звіту чи не про прийняття звіту, чи його недовіру. 38 з 40 зареєстрованих депутатів проголосували «за». На підготовку звіту голові ОДА дали 2 тижні, після чого мають скликати позачергову сесію, на яку він зобов'язаний з'явитись. В ефірі, нагадую, телефон студії 47 74 72. Телефонуйте, якщо у вас є запитання, побажання, якщо хочете висловити свою думку з приводу сьогоднішньої теми. Одразу спало на думку, навіщо самовідсторонюватися? От сьогодні він написав заяву про відсторонення його від виконання обов'язків, якщо він ще на лікарняному. Він же ж начебто і так не виконує свої обов'язки. Ну, тут можна згадати і його розпорядження попереднє, коли, як буцімто, він був на лікарняному, але все ж таки підписав особисто одне з розпоряджень. Угу. Тому я не думаю, що це якась така серйозна причина. Ну, тобто, навіть на лікарняному він все одно бере участь у вирішенні якихось питань. Добре. Що, ну, як на мене, унікального було вчора? По-перше, кількість правоохоронців. Я просто не пам'ятаю, щоб поблизу обласної адміністрації було стільки. Спам'ятовуючи, останній раз таке було тільки в 2014 році. Мені здається, менше було. Можливо, менше. Але зразу ж вам хочу відповісти, що от багато людей, да, пов'язується, ну, скажімо так, критично віднеслись до такої кількості правоохоронців. Але, на мій погляд, це, можливо, було якраз ініціатива керівництва поліції. Так як, чому б, якби щось пішло б не так, можна ж було завжди сказати, що тут же ж були інші області. Я, скажімо так, не відповідав за них. Тому це тут, я думаю, ви вважаєте, що не Юрій Мороз керував загальним? Та не важливо, хто керував, але якби щось пішло б не так, або змінилась би ситуація з звільненням губернатора, то керівництво могло б сказати, ну, це ж інші області. Підстрахувалися. Ну, поверхневий огляд, я не пам'ятаю, чи був раніше такий термін, до речі, теж, тобто, ну, фактично, обшук людей на вході. Просто для обшуку треба офіційно, протокол, а тут поверхневий огляд. Я думаю, це в рамках закону нічого там такого. Може бути так. Ну, хоча, з іншого боку, таких серйозних сутичок не було, трошки поштовхалися на вході, одна і начебто була, все гаразд. Наскільки я знаю, була зафіксована Ахремєєв з одним з представників Азова з Дніпропетровська, ну, там швидко. Ну, я ж кажу, масових і серйозних не було. Тим більш, ну, просто дивно, коли так багато правоохоронців, просто вони одне одному, напевно, заважали б, якби, не дай Бог, щось там таке трапилось. Ну, з іншого боку, як ви пам'ятаєте оці такі цікаві фотографії, коли ці ряди правоохоронців стояли, так? Вони досить так страшно виглядало, але мітингувальники заходили, да, до приміщення. Досить спокійно, і я досить не сприймаю ці речі про те, що був якийсь штурм. Насправді, там досить спокійно вони зайшли, і ці ряди страшних правоохоронців спокійно їх пропустили, при цьому зберегли спокій, і ніяких не було провокацій. Ну, я ж кажу, тут... Може, поліція з народом хотіли продемонструвати таким чином. Якщо не помиляюсь, 3 політичні сили вчора проявилися, так би мовити. Правий сектор, національні дружини, здається, так, національний корпус.
Азов колишній, і представники руху нових сил. Чи можна вважати, що це акція була, скажімо так, значної частини населення, і в тому числі Миколаївської громади? Тут ми, напевно, потрібно, скажімо так, подумати, а як було раніше? От, якщо ми згадаємо попередні акції, то ми можемо сказати, що перше це було, скажімо так, якісь дії в Фейсбуці. Ще «Свободу», мабуть, варто згадати. Ще «Свобода» була. Так. Далі в нас були перформанси з самольотиками. Далі в нас був мітинг, де засвітилися ті чи інші політичні партії. І, до речі, от якраз декілька із тих політичних партій і активістів, які були на передостанньому мітингу, вони вже не приймали участь якраз у цьому, скажімо так, пікетуванні обласної сесії. Може, обласної не працюють, це ж робочий день все ж таки. Можливо, але чомусь їх не було. Угу. Була дійсно, да, «Свобода», Демальянс, «Рух нових сил» і «Азов» з правим сектором. Я маю на увазі, чи можна вважати, ну, якщо подивитися на Фейсбуці, начебто повно людей, котрі погоджуються, що треба Олексія Савченка прибирати з цієї посади. Коли якась збирається акція, десятки, максимум сотні людей. Ви згадаєте деякі слова деяких депутатів, які говорили, що ви представляєте політичні сили, які на останніх виборах не отримали підтримки. Це що звучало в сесійній залі? В сесійній залі це звучало. З іншого боку, треба сказати, що це якраз ті політичні сили, які останнім часом досить активно проявляються в тих чи інших політичних акціях і не бояться висловлювати свою позицію. Я можу ще третій бік додати. Згадаємо 16-й рік, літо, коли ще в червні президент оголосив, перебуваючи в Миколаєві, про те, що Вадим Меріков написав заяву про відставку. А з'явився новий голова облдержадміністрації, якщо не помиляюсь, в жовтні. Да, десь через 3 місяці. Ну, принаймні, 2, а то й 3 місяці точно не було голови облдержадміністрації, і начебто нічого ніде не впало. Богу дякувати, ніяких великих нових проблем, пов'язаних із тим. Можливо, тут варто завдячити В'ячеславу Боню, котрий виконував одразу, за всіх там працював. Тим не менш, голови не було великих проблем. Чи є взагалі ця посада настільки важливою для, ну якщо не більшості, то для багатьох миколаївців? Чи бачать вони, що це людина, від якої так багато залежить, власне, життя людей? Може, тому і нема таких протестів, і взагалі, ну, апатично ставляться Савченко, Меріков, ну, яка різниця? Ну, я думаю, що для 90% населення області вони навіть не знають, які функції. Можливо, якби він був обраний, то було б інше ставлення? Ну, це можна тільки гадати, але зразу видно, що, по-перше, люди не знають, що це таке. По-друге, досить часто приймають, в нас говорять таке слово, як губернатор, якого дійсно по законодавству немає. І, а це свідчить про те, що люди взагалі не знають ні функцій губернатора, ні чим він займається, ні що він повинен робити взагалі і ким керувати. Ну, я скажу, що журналісти можуть використовувати ще й тому, щоб уникати тавтології, тому що постійно говорити голова облдержадміністрації, голова облдержадміністрації, це складно. Губернатор хоч якось урізноманітнює цей ряд. Давайте, можливо, трошки повернемо ще до 2016 року, до того, ну, сам процес зміни обласної влади досі дуже багато запитань залишає, як на мене, думаю, ви погодитесь. Миколу Романчука начебто спіймали на гарячому, на хабарі. Ну, всі ми знаємо, що не на гарячому, і довести його вину не можуть досі. Він успішно захищається в суді. Його досі вину довести не можуть, і виглядало це трошки дивно навіть тоді, а сьогодні з кожним судовим засіданням це якось менше і менше, мені здається, шансів, що хтось доведе його вину. Ну і зрозуміло, що не на гарячому. От я тільки почав, а у нас є дзвіночок. Давайте послухаємо глядача, не будемо змушувати, потім продовжимо. Будь ласка. Здравствуйте. Я вчора була на мітинге, і мене дуже удивив вот этот обыск, который был произведен. Я женщина-педагог, мне 60 лет. И этот позорный обыск, который выворачиваем карманов, с выворачиванием сумки, это очень меня удивило. Я родилась и выросла в этом городе. И имею право ходить там, где я могу. Но этот этот строй военных, которые защищают неизвестно кого, слух народа от нас, это просто меня обескураживает.
И поэтому я действительно за отставку Савченко, и не держите его. Эти заезжие казачки в нашем городе не нужны. Бонь исполнял обязанности очень хорошо и до сих пор исполняет, потому что Савченко практически никогда не бывает на работе. Очень хороший человек, местный, и все знает проблемы, и с ним очень хорошо. Поэтому, если уходит в отставку, пусть уходит. Дякуємо. Ну, нам складно судити, як часто він на роботі. Можливо, ви більше знаєте. Я знов подумав, що, можливо, ці додаткові кордони і поверхневий, так би мовити, огляд, вони були направлені на те, щоб якомога менше людей туди потрапили. Ну, по-перше, люди не йшли, на цей обшук. Да? Вони ж не сперечались. В основному. Ну, вони можливо, давали свої речі на обшук. Тому я не ми такого аналізу не проводили. Можливо, просто багато хто розвертався і не ризикував проходити далі. Може бути. Ну, дійсно, трошки можна зрозуміти жінку, яка зателефонувала. Отже, Миколу Романчука зняли з посади і навіть певний час він за ґратами провів, поки не внесли заставу. Але досі не доведено, що він таки дійсно причетний до цього хабаря. Вадима Мерікова, офіційно оголошуючи про його відставку, Петро Порошенко сказав, що він не догледів за своїм першим заступником, і саме тому він мусить піти у відставку. Область керівництва позбавили, кілька місяців його не було, в результаті прийшов представник пропрезидентської партії, президентської безпосередньої партії. Трохи пізніше це сталося і в місті, і з міською владою, але зараз, можливо, не про це. Вже перед, ще перед конкурсом на посаду голови Миколаївської облдержадміністрації вже були якісь дивні чутки про те, що як би там конкурс не проводився, а все одно головою стане Олексій Савченко. І наїжджав він сюди ще до проведення конкурсу, так? Ви, здається, чутки бачили самі. Перші пішли якраз на візит президента до Миколаєва. А далі вже дійсно це була вже чітка інформація, що є така людина, народний депутат, який повинен стати губернатором. І через деякий час, особисто навіть мені, вдалося сфотографувати Олексія Савченка біля адміністративного будинку прокуратури за розмовою на вулиці з прокурором Дунасом. Якраз, на мій погляд, ця розмова свідчила про те, що йдуть специфічні домовленості, розмови про те, як діяти далі на посаді губернатора. Просто так такі люди в область не їздять і не спілкуються з прокурором. Ну і під час самого конкурсу безпосередньо, дякуючи нашим колегам-журналістам з проєкту «Схеми», наприклад, ми потім побачили тексти, котрі безпосередньо набирав Олексій Савченко, скільки там помилок, і не російською, і не українською. Потім, щоправда, його команда політтехнологів добре, прекрасно відповіла, класно, можна було тільки посміхнутися і сказати, ну, вчиться чудово, вміє людина вчитися. Дійсно, українська мова у губернатора зараз досить непогана. Зараз непогана, тоді була слабіша. Ну, а наскільки я розумію, це від самого початку мало бути умовою, так? Про прийняття людини, про те, щоб він взагалі взяв участь у конкурсі. Тест, ті ж самі колеги цього проєкту «Схеми» показують документи, що тест із 40 питань Олексій Юрійович пройшов за 6 хвилин 4 секунди. І на 34 запитання відповів вірно. Головне, що є результат. Є рішення конкурсної комісії, є голова адміністрації. Мабуть, найближчий, як потім виявилося, претендент, котрий посів друге місце, Артем Бащиленко. Він більше 32 хвилин на цей тест витратив. Мабуть, все ж таки у нас. Добре. Добре. Щодо планів і обіцянок. Ну, серед останнього, звичайно, це проєкт, який, скоріш за все, Олексій Савченко хотів і хоче зробити найбільш показовим, так, це аеропорт. Як ви вважаєте, чи вірно він обрав об'єкт? Чи дійсно аеропорт може стати таким? Ну, він, мабуть, не перший, можна там ще якісь недобудови, котрі він встиг добудувати, ту саму, можливо, фехтувальну залу і взагалі спорткомплекс в парку «Перемога». Але аеропорт, чи вірно він обраний для того, щоб
зробити якийсь успішний такий крок показовий? Я думаю, що особисто я не вправі до так от чітко говорити за цей об'єкт, тому що я не спеціаліст. Єдине, що можу сказати про думки людей у районах, це, скажімо так, керівництво районних рад, сільські голови у різних районах, з якими спілкувався, і 98% людей, керівників, вони, за їхньою думкою, вони вважають, що вони неправильно зробили, що переводили, дали згоду на переводення грошей на аеропорт, що він їм не потрібний, що у них є інші більш важливі. Ви маєте на увазі зараз в районах, так? В той період, коли гроші переводились. Угу. Ну, наприклад, можна згадати Новодеський район, в рамках якого в Новодеському районі за одну сесію спочатку приймається рішення про виділення коштів на аеропорт, і в цю ж сесію, дещо пізніше, іншим питанням стає питання про дитячий садок, на якого коштів взагалі немає. І вони не вирішили це питання з дитячим садком. І зате на аеропорт кошти є. Як об'єкт, все ж таки, враховуючи, що і в Одесі, і в Херсоні зараз діючі аеропорти, які взагалі шанси? Що? Знаєте, колись в нас був директором аеропорту «Киян», якщо пам'ятаєте. І деякий час я співпрацював з цією людиною. І на той час я пам'ятаю його слова, що аеропорт Миколаївський може працювати тільки на два напрямки. Це був, правда, давненько, це тоді позиція на той час, але він вважав, як спеціаліст, який, до речі, досить серйозний спеціаліст, на мій погляд, він вважав, що може працювати тільки два напрямки. Це Москва і Стамбул. І зараз Москва відпадає, зрозуміло, а залишається тільки, за його думку, Стамбул. І якщо довіряти цим словам, то я не думаю, що якісь є інші напрямки, які можуть спрацювати. Якщо довіряти спеціалістам. Безпосередньо для Миколаєва? Тобто... Для Миколаївського аеропорту. Він тоді був директором, він вкладав кошти, і тоді такі були його прорахунки. Мені просто цікаво, Ryanair, котрий заходить зараз, начебто з шістьма, може співпрацювати з українськими аеропортами, там, напевно, більше трошки... Більше варіантів маршруту. Я просто привів думку спеціаліста, який займався аеропортом. І тоді, до речі, якщо пам'ятаєте, у нас літали літаки на ту ж Москву. Нам повідомляють, що у нас є ще один дзвіночок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий. Я бувший працівник аеропорта. Упомянули в відношенні аеропорта. Упомянули фамілію Киян. Так от, я в аеропорту проработав більше 30 років і можу сказати, що угробив аеропорт лично Киян. Целью которого было максимально обесценить и потом приватизировать. Это то, что касается аэропорта. Значит, спасибо, что нашелся человек, который понял и понимает глубоко, что область без аэропорта – это не область. Соседи наши, Херсон, там был полностью уничтожен аэропорт. Вплоть до того, что были из земли выкопаны силовые кабели и сданы металлолом. Сейчас аэропорт процветает. Почему? Потому что появился хозяин в области. Такую политику, как вел господин Мериков, мы вообще бы навсегда могли лишиться аэропорта. Полностью. Дякуємо. Ну, виходить на... Государственные на это дело смотрят, значит, открытыми, разумными глазами. Область без аэропорта – это не область. Аэропорт нужен городу, нужен стране. Объявление о том, что аэропорт может обеспечить два направления, это Стамбул и Москва, это глупость величайшая. В свое время в аэропорту было более 40 рейсов в летний период. Это включая и малую авиацию. Это один вопрос. Второй. Значит, вот в качестве хозяев в области появились представители национальной дружины. Это вообще... Нигде не узаконенная единица, которую возглавляет Белецкий. Не пора ли поставить на свое место всех этих самозванцев? Нравится Белецкому в западных областях наводить порядок? Пусть они по тем законам и живут. Дякую. Досить, чесно кажучи, неприємно чути, коли кажуть за західні області. Я сам з Тернополя і завжди відстоюю цей регіон. Як регіон людей, які вміють працювати, які досить добрі і ввічливі люди. І я не думаю, що потрібно силі, я не сторонник Азова, але сила, яка офіційно зареєстрована як політична партія,
забороняти проводити діяльність в будь-якій території України. Це, мабуть, не єдина буде наша реакція на тривалий дзвіночок. Я абсолютно погоджую, що ділити Україну таким чином немає сенсу. І при цьому, все ж таки, коли йдеться про вирішення кадрових питань конкретної області, мабуть, все ж таки варто зважати на те, чи дійсно це, ця пропозиція чи ця вимога підтримується хоча б значною частиною мешканців саме цієї області. І тут, як приїхали правоохоронці з Одеси і Херсона з якоюсь метою, так само приїхали і представники з інших областей з іншою метою, там навіть згадуючи Владислава Волошина, навіть його ім'я не всі пам'ятають, насправді, на жаль, трапляється і таке. Щодо обіцянок і діяльності, скажімо так, Олексія Савченка, я вже згадав про спортивний комплекс парку «Перемога», трошки більше року тому, здається, так, його відкрили. До речі, офіційно. Якщо ви згадали парк «Перемога», досить дивує, що зараз, наприклад, журналісти не дивляться, що там відбувається, а там після сходу снігу. Так я ж про це і кажу. Трошки більше року тому його бучно відкрили, а кілька тижнів тому з'явилася інформація, що там уже дах тече. Дах – це одне. Там пішли грейдери, і, скажімо так, матеріал, який повинен бути на доріжках, він вже в іншому місці, і доріжки також вже знищуються. І якщо от там завтра, наприклад, журналісти зможуть відвідати цей стадіон, вони якраз це побачать. Поки що в пресі цього не було, але там ситуація вже інша, інша критична ситуація. От ви як політтехнолог, певною мірою або, можливо, одне з найперших ваших завдань, коли ви з кимось працюєте, це допомогти у позитивному піарі. Комунікації між клієнтом і... Як в даному разі працює піар? Бучно відкрили через рік, там стільки проблем. Про це буде відомо, чи це вже неважливо після того, як в пам'яті у людей зафіксувалася позитивна картинка? Ну, тут краще говорити не про якісь конкретні речі, тут треба говорити про системний підхід. На мій погляд, у діяльності обласної адміністрації в напрямку піару своїх досягнень є досить несистемний. Зразу ж вам приклад. Це, якщо ми говорили про сесію обласної ради, досить одним із питань, яке, можливо, обговорювалися ці сесії, це рішення про вивішення прапорів червоно-чорних. Так? Так. Знаємо, що його не виносили, але до цього моменту було досить серйозне обговорення, вивішення цього прапору на недобудові адміралу і так далі. Але всі забувають про одну цікаву річ. За цей період від вигнання Януковича до сьогодні в нас в Миколаєві зовсім, взагалі, на мій погляд, я не бачу цього, зовсім не проводилась інформаційна і агітаційна кампанія за цей прапор. Взагалі, хто знає, яка історія цього прапору, де він примінявся? От де ми бачимо там круглі столи, спілкування з молоддю, інформація, обговорення, цього взагалі нема. Люди просто бояться цього. Якщо ви, наприклад, візьмете там, ну, от моя рідна школа в Тернополі, перша школа. Ще в 2012 році, от ви зайдете на сайт 12 школ моєї в 2012 році, в 2012 році, ви зразу побачите там інформацію, що там учні там 6 класу відвідали осінню Криївки там бійців УНУПА, що там є інформація про цей прапор і так далі, і тому подібне. Там намагаються працювати, в них є свої бачення цих подій, цих речей, і вони працюють. У нас тільки є рішення, якесь намагання зробити цей прапор, але немає інформаційної кампанії. Що це таке? Чому він достоїн до цього, щоб його відзначати? Оце найбільший такий прорахунок, який взагалі от, неможливо роз'яснити. Ну, на вашу думку, чи взагалі варто це робити? У нас вже менше хвилинки, так, стисло. Я думаю, що не варто із однієї одного моменту тільки. Ми ще, Україна, досить слабко себе відчуває протистояння з Росією, інформаційному протистоянні, і ці речі можна використати для провокацій. Тобто для того, щоб нас розділити і протиставити південь Заходу. Для цього треба готувати, для цього потрібно людям роз'ясняти, і тоді буде більше матеріалів, з ким працювати далі. Буквально кількома словами, 20-30 секунд у нас залишається. Якщо на наступну сесію таки буде винесено питання, в принципі, про це голосували, можете спрогнозувати,
результат. Питання щодо звіту і, можливо, недовіри голові. Не винесуть, я так розумію. Тому що... Тобто відсторонення цього достатньо, що більше ніхто нічого не вимагатиме. А як можна виносити, якщо він буде відсторонитися? Звіту не буде. Наскільки я розумію, звіту не буде. Ми можемо говорити тільки про ті речі, які ми, на жаль, не встигли в програмі обговорити. Це переформатування обласної ради, зміна там одного першого заступника чи заступника іншими людьми. Ми знаємо за речі, пов'язані там... зміни керівництва в опозиційному блоці, відход, намагання вийти з посади. Це тема, мабуть, на окрему в разі цього програму. Це велика тема, і там найбільше. Тобто ви вважаєте, що більшого, ніж вже сам зробив Олексій Савченко, вже зараз ніхто не вимагатиме? Я думаю, що звіту вже не буде. Ну, звіт я зрозумів, тобто заспокоюються ті, хто вимагав, можливо, його навіть відставки. А вони заспокоїлись прямо на сесії. Якщо ви згадаєте перші требування, які були. Відставка. На сесії вже відставки не були. Що було? Тільки відсторонення на цей період. Зразу змінилося. Дякую, Федоре. Будемо стежити за подіями. Дякую усім, хто був з нами. Побачимося в ефірі.